Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо лінцерське печиво. Це класичне австрійське різдвяне печиво. Воно дуже хрумке, пісочне, ароматне, ніжне, складається з двох пісочних половинок, одна з яких з віконечком, які між собою скріплені джемом. Виглядає дуже гарно, по-святковому. Воно дуже смачне, нескладно готується і чудово підійде на подаруночок. Для тіста нам знадобиться пшеничне борошно, мигдалеве борошно, цукрова пудра, м'яке вершкове масло, жовтки, мелена кориця і дрібка солі. В тарілку відправляємо м'яке вершкове масло і цукрову пудру. І хвилинку-дві збиваємо в пишну світлу масу. Як ви бачите, тісто містить багато масла, воно дуже таке маслянисте, жирненьке, за рахунок цього дуже пісочне і ніжне. Додаємо жовтки. 2 жовтки можна замінити на одне яйце, але я вам не рекомендую цього робити, тому що лінцерське печиво має бути максимально пісочне. А ось ця пісочність досягається в тому випадку, якщо ми додаємо жовтки, а не ціле яйце, відповідно з білком. Але якщо вже так сталося, то без проблем ви можете використовувати тільки одне яйце. До пшеничного борошна додаємо мигдалеве борошно, корицю та сіль. Перемішуємо. І додаємо до масляної маси. Сухих інгредієнтів також немало, тому якщо у вас міксер потужний, перемішуйте міксером, якщо ні, лопаткою, як я. Нам не треба довго мішати, головне, щоб все об'єдналося в однорідну масу. Ось таке вийшло тісто, бачите, я руками його не перемішую, лише лопаткою. Готуємо лист пергаменту і викладаємо на нього половину тіста. Можна трішечки одразу притиснути, якщо десь якісь непромішані сухі елементи залишилися, вони зараз при розтягуванні промішаються. Накриваємо другим листом. І звичайною качалкою, або як я качалкою для мастики, розтягуємо тісто. Товщина приблизно 4-5 мм. Дуже тонко не робіть. Обов'язково розрівняйте центр, там де було зосереджено все тісто. Все. Вийшло ось таке розкатане тісто. Так само ми робимо з другою частиною тіста. Все, 2 частини тіста готові. Відправляємо тісто в холодильник на стабілізацію на рівну поличку мінімум на 4 годинки. Після того, як тісто стабілізувалось, дістаємо його з холодильника. Краще діставайте з поличкою холодильника для того, щоб тісто не так швидко тануло від тепла поверхні. Знімаємо пергамент з однієї сторони, перевертаємо, знімаємо пергамент з іншої сторони. У вас можуть бути спеціальні форми для лінцерського печива, а можна вийти з положення завдяки тим вирубкам, які є. У мене ось така стандартна вирубка з хвилястим краєм, її діаметр 6,5 см. Я з нею буду вирізати суцільну половинку печива і половинку з віконцем. Вирізаємо печиво і викладаємо на килимок на достатній відстані одне від одного. Я буду випікати печиво на перфорованому килимку, завдяки йому печиво буде з ідеально рівною поверхнею, але це абсолютно не обов'язково, якщо килимка немає, використовуйте пергамент. Я буду окремо випікати ті половинки, які йдуть на низ печиво, скажімо так, суцільні половинки, і окремо половинки з віконцем. Випікаємо печиво при 170 градусах до 10 хвилин. Спостерігайте, щоб печиво не згоріло. Воно має залишатися досить світленьким, а краї мають легенько зазолотитися. Далі в мене є ось така ялиночка. Це може бути будь-яка інша вирубка, яка у вас є. І по центру ось таким чином вирізаємо. Ось ці обрізки можна зібрати в шар, знову розтягнути і потім стабілізувати і знову вирізати печиво. Виходить так, що з першої частини тіста я вирізаю суцільне печиво, відправляю його випікатися, в цей час дістаю стабілізовану другу частину тіста і вирізаю ту частинку печива, яка йде з віконцем. Відправляємо випікатися також час до 10 хвилин, але спостерігайте, щоб нічого не згоріло. Так, печиво готово. Одразу обережненько знімаємо його з дека і залишаємо повністю остигати, не тривожимо його, не чіпаємо, воно дуже ніжне. Ось бачите, воно тут світленьке, а по краях таке золотисте. Дістаємо партію печива з віконечками, знімаємо з дека обережно і залишаємо повністю остигати. Після того, як печиво повністю охололо, обережно перекладаємо його на решітку, на дощечку. Ось тут перфорація, дивіться, яке ідеальне дно. А ось тут килимок, бачите, по боках він не перфорований. І ось у вас буде таке дно, якщо ви будете випікати на пергаменті. Нічого страшного в цьому немає. Треба бути дуже обережними для того, щоб його не пошкодити. Особливість лінцерського печива саме в ось цій просто неймовірній ніжності, пісочності, крихкості. І потім дуже обережно знімаємо і другу частину. Дивіться, яка вона гарнесенька.
ось верхівочка його така гарна. І зворотня сторона, вона така рівнесенька завдяки перфорованому килимку. Можна збирати печиво, звичайно, ось таким чином. А я хочу збирати його ось цією частинкою, більш рівною. І в мене буде і тут таке гарнесеньке печиво, і з цієї сторони. Ну і, звичайно, додатково ялиночка, які ми вирізали з віконця. І просто подивіться. Дивіться, яке хрустке печиво, бачите? Воно дуже хрустке, таке. Раз. Як ви бачите, я підготувала ось цю суцільну половинку нашого печива, я його перевернула. Ну і, звичайно, джем обирайте той смак, який вам подобається, який у вас є, малиновий, полуничний, абрикосовий. Головне, щоб він був однорідний і не занадто рідкий. Я джем переклала в кондитерський мішок, мені так зручніше буде його відсаджувати, це можна робити ложечкою. Ту половинку печива, яка з віконечком, присипаємо цукровою пудрою, беремо половинку і обережно накладаємо на печиво. Трішечки притискаємо, залишаємо його трішечки стабілізуватися і таким чином збираємо усе печиво. Дивіться, яка краса в нас готова. Воно дуже ароматне, пісочне, смачне і, безперечно, неймовірно гарне і святкове. На етапі розкочування тіста ви можете розкатати його трішки товстіше, відповідно, готове печиво в зібраному вигляді у вас буде трішки більше, товстіше і стабільніше. Цукрова пудра нікуди не злітає, вона тримається на печиві, тримається джем, половинки між собою добре склеєні. Тому обов'язково зберігайте собі цей рецепт, підписуйтесь на канал, на телеграм-канал, пишіть ваші коментарі, ставте лайки. Готуйте обов'язково лінцерське печиво перед Різдвом, перед Новим роком. І до зустрічі!